Добробут країни в цілому починається з добробуту кожного населеного пункту. В Україні вже не перший рік діє програма розвитку малих міст. Саме такий статус і має кожен з 17 райцентрів Тернопільської області. От тільки грошей на їх розвиток у держбюджеті не закладено. Їх треба шукати на місці, оскільки на Тернопільщині великих підприємств немає, то й шукати їх ніде, кажуть політики. Всупереч Конституції, всупереч бюджетному кодексу, основна частина бюджетних потоків скерована на схід, на центр та на південь нашої України. Диспропорції бюджетного фінансування просто разючі. Якщо взяти показники пропорції розподілу трансфертів з держави на душу населення, то вони будуть відрізнятися в сотні разів від, наприклад, Тернопільської області в порівнянні з Одеською областю. Статус міста обласного значення – неабияка перевага у фінансовому плані. В нашій області такий статус має лише Тернопіль. Ще три міста серед претендентів – це Чортків, Бережани та Кременець. 15 листопада цього року два народні депутати – це Жебрівський Павло Іванович і Ключковський Юрій Богданович – зареєстрували в Верховній Раді постанова під номером 11428, яка це про надання місту Чорткову статусу міста обласного значення. Буквально в середу має бути засідання якраз комітету місцевого самоврядування, це профільний комітет, який має тим питанням розглядати. І ми все-таки надіємося, що все-таки ця постанова навіть пройде і в сесійну залу цього скликання. Ще дві постанови відносно Бережан та Кременця планують зареєструвати у найближчі дні. Підстави надати їм такий статус є, переконані політики. Та й переваги мешканці міст відчують на собі у кожній сфері. Адже внаслідок медичної реформи розміщення у цих містах районних лікарень ніхто не гарантує. Уявімо собі бабусю, яка живе на хуторі, яка, можливо, там 70-85 кілометрів від цього майбутнього місця розташування лікарні, як їй добиратися по тих дорогах, які вже говорилося, як їй добиратися. Якщо буде місто обласного значення, це дає право, це не кажу обов'язково, але дає право створити в Чорткові, в Кременці чи в Бережанах, створити свій відділ охорони здоров'я. Для пересічного громадянина, чи це на балансі міста, чи це на балансі району, чи це на балансі області, цей медичний заклад, нікого не цікавить. Цікавить те, щоб ті послуги надаються, щоб вони були швидкі, не було якісно.